Аби ознайомитися з якістю харчування на Ужгородщині, знімальна група відвідала один із населених пунктів району – селище Середнє. До Середнянської селищної ради відносяться два населених пункти – селище Середнє та село Вовкове, і три навчальних заклади. У Вовковому – навчально-виховний комплекс, а у Середньому – загальноосвітня школа перших-третіх ступенів і дошкільний навчальний заклад «Сонечко». У Середнянській ЗОШ перших-третіх ступенів щоденно харчуються учні перших-четвертих класів. Макарони з сиром. Дуже люблю. Дуже не пам'ятаю, коли було м'ясо, тому що то було давно. Працівники шкільної їдальні підтвердили, м'ясо справді було один раз у вересні. М'яса немає, у нас було з вересня один раз м'ясо. І все. У нас тільки багато дітей, нам треба хоч раз на тиждень, щоб був завоз м'яса. Яєць, один раз яйця були і все. Ну, тако є масло, сир, олії, каші є. Ну, з таких м'ясних продуктів немає. А скільки на одного? Щоденно харчується приблизно 280 учнів початкової ланки у розрахунку 10 гривень на одного школяра. На таку суму не розженешся. На відміну від кількості та асортименту харчів, до їх якості, кажуть, нарікань нема. Сертифікати є, посвідчення про якість. Ну, у нас не застоюється нічого, бо нам його завжди треба дуже багато. Як і м'ясо, там 40 реалізацій, 12 діб. Якщо привезуть нам 100 кілограм, мені то на 3 рази варити. На прохання журналістів показали цілу папку із сертифікатами відповідності на всі продукти. Кажуть, якісні харчі, але мало. Погоджуюся, це мало, але ви розумієте, що фінансування здійснюється за рахунок районного бюджету і співфінансують нас сільські голови. Однозначно, за рахунок місцевого бюджету також іде співфінансування цього харчування. Шкільні заклади не є в нашому розпорядженні, вони є в розпорядженні районного відділу освіти, а в дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. Також, скаржаться, бракує й обладнання. Так, холодильник на кухні лише один, тож дотримуватись принципів товарного добросусідства неможливо. Подібні проблеми і у інших освітніх закладах Ужгородщини, а їх загалом 51. На цей навчальний рік у нас в районі діє програма «Шкільне харчування 2016». На сьогоднішній день харчуються 3 тисячі дітей. На 2017 рік ми також подаємо програму на розгляд сесії, буде харчуватися 3015 дітей. В харчування включені діти перших-четвертих класів, всі учні перших-четвертих класів, плюс діти-сироти, напівсироти, діти воїнів і загиблих в АТО. У 2017 році заплановано підвищити вартість одного обіду з 10 до 12 гривень.